Готують теплові мережі до зими. Опалювальний сезон у Чернівцях завершили наприкінці березня 2024 року, відповідно до рішення виконавчого комітету. У Чернівці теплокомуненерго кажуть, при цьому роботу підприємства не зупинили, а одразу почали готуватися до наступного опалювального сезону. Минулого року заміна труб тепломережі, котлів та насосів дозволила скоротити на третину аварійні витоки та зменшити скарги від споживачів удвічі. Цього року також мають замінити до 2000 метрів трубопроводу. Матеріали закупили ще минулого року за кошти міського бюджету. У нас є планові заміни, це ті, які необхідно буде замінювати. Це їх біля 10-11 вулиць, це по всьому місту. Це проспект Незалежності, Герої Майдану, тобто на бульварі, тобто там от в кінці опалювального періоду була саме 500-ка труба порив. Тобто це майже по всьому місту будуть виконані заміни теплових мереж. Це все буде залежати від проведених гідравлічних випробувань. Тобто, зараз ми будемо проводити гідравлічне випробування, там, де будуть виявлені пориви, будуть замінюватися внепланово ці аварійні ділянки. І трубам вже 40 років майже, тобто вони вже прогнили і відновленню вже ніякого не підлягає, це треба тільки замінювати певними ділянками. Матеріал у нас є, місто дало кошти, ми в минулому році провели тендерні процедури, нам поставили трубопроводну продукцію, і ми будемо на протязі всього літнього періоду міжопалювального замінювати мережі.